Думав Мойсей спугасти одяг, принести поселини Стусові, але, мабуть, це недоречно. Він відбув у тому одязі чимало літ. Коли мене привезли етапом в 1981 році у табір особливого режиму, тобто камерне утримання, то там були вже Левко Лук'яненко, Олекса Тихий, Юрко Литвин, згодом привезли Валерія Марченка, присутнього тут Миколу Горбаля, Михайла Гореня, вже мало хто з них залишився, то я написав тоді своїй матері листа, що тут мене одягнули за передостанньою модою у смугастий одяг, бо остання мода – то дерев'яний бушлат, сендодомовина. Я написав чимало спогадів про Василя, є двотомник «Світло людей», є фільм про Василя з моєю участю, його зняв Славко Чернілевський, «Про світлої дороги свічка чорна». Про, не пре, а про світлої дороги свічка чорна. Але оскільки тут сьогодні не раз згадували тих наших ворогів, з котрими доводиться й досі воювати, то я прочитаю Василів вірш. Він написаний був ще до першого ув'язнення. «Народи мій, коли тобі проститься», а п'ятий рядок був «Держава напів сонця, напів тьми». Але коли мені довелося бути в одній камері з Василем в 84-му році, то він прочитав мені інший варіант цього вірша. Він спрямований проти ворога, проти Росії, проти окупантів. «О вороже, коли тобі проститься грих передсмертний, тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах! Держава тьми і тьми і тьми і тьми! Ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, балансуй, усі стежки від себе захаращуй, бо добре знаєш, грішнику всесвітній, світ за очі від себе не втече. Це божевілля пориву, це твань саперелетів, з пекла і до раю, це надвисання в смерть. Оця жага розтлінного, весь білий світ розтлити, і все товкти зболів жертву, щоб вирвати прощення за свої одвічні окрутенства, то занадто написано на душах і хребтах, то та сльоза тебе не спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всеніщивність роду. Володарю своєї смерті, доля все пам'ятка, все чула, все видюща, нічого не забуде, не простить. Оце Василів смертний вирок Російській імперії. І, мабуть, саме такі вірші читають там на сході, на Донбасі, бо відчувають свою спорідненість зі Стусом. Я хочу пригадати один епізод 1983 року, в тому ж таки таборі особливого режиму, де сиділи такі рецидивісти, як Василь Стус, та і я, і от Микола тут присутній.
Різдвяний вечір 6 січня 1983 року у камері Василя Стуса провели обшук і забрали його вірші, зокрема, і всі папери. Він зачекав кілька годин, потім кличе чергового офіцера, там така є кнопка, і там не дзвінок. Прийшов майор Япунов, і Василь каже йому, що от забрали в мене папери, то нехай ви повернули або принесли акт про конфіскацію. А хто взяв? Та цей новий майор, не знаю, як його прізвище. Отой татарин. Майор Япунов пішов і написав рапорт, що Василь Стус образив національну гідність майора Гатіна. Майор Гатін справді виражено яскравий азіат з близькими очима, але йому вже соромно належати до татарів, вже він записався, очевидно, до вищої раси, до великий русський народ. І за це Василя кидають у різдвяний вечір до карцеру. Одночасно кинули і Марта Ніклуса, естонця. І от чути, як він перегукується з Василем. «Василь, де ти? У якійсь душогубці імені Леніна Сталіна і Гатіна Татарина!» Вмикають радіо у коридорі, вже їхніх голосів не чути, глушать. Ну, а потім ця імпровізація Василева стала нашим своєрідним фольклором. Там ми прикручували панельку до шнура. Це до праски, така невеличка. Там 4 гвинтики, треба їх наживити, а потім такою механічною викруткою прикрутити. Так ото сидить Василь за тими шнурами. За Леніна, за Сталіна, за Гатіна Татарина, за Юрія Андропова, за Ваньку Давид-Клопова і зовсім помаленьку за Костю Зачерненку. Бо як ти його у Риму бугаєш? Отакий, бачите, такий фольклор творився прямо таки. Василь, я з Василем пробув там десь півтора місяця, це на початку 84-го року. Я був у тяжкому стані, мені боліло серце, пам'ять погано працювала, і я досі собі докоряю, що я не вивчив жодного вірша із тих, що були в тому зошиті, який був Василя. Думав, що довше мене потримають, ще встигну вивчити, але, на жаль, так не сталося. В тому зошиті було десь коло 100 віршів, написаних верлібром. І вони на волю не вилетіли. Є у Василя в одному листі написано, що він хотів би назвати збірку своїх віршів чи «Птах душі». Так той птах звідти не вилетів. Це ще один злочин російського імперіалізму проти української культури. З останнього ув'язнення залишилося яких 5 чи 6 віршів, а я кажу, що я бачив коло 100 віршів. Так, ми відходимо як тіні. І, мов колосся з-під коси, в однім єднаєм голосінні свої самотні голоси. Не розвиднялося і не дніло, а тільки в пору половині завирувало, задудніло, як грім волання і велінь, та вилягаючи в покосах, під ясним сонцем горілись, ми будемо многоголосся весняних світових зірниць. Народжень дивиться громаддя, громаддя вікових страстей, і Бог не одведе очей від українського свічаття. Тож не одне вже світання, тисячоліття не одне, як у оазі безталання нас душить, підминає,
гнев, як тавра нам віки, як рана. Прости ж, мій Боженьку, прости, коли завзяття бездоланне не вивезти, не донести. Та віщо не знакують долю, ще розчахнеться суботіл, і хоч у прірву, хоч на волю, об обрій кулаки оббий. Ти ще побачиш Україну в тяжкій короні багряній, на ясні зорі і на тихі води, паде лебідка білими грудьми, вдар, блискавко і громе прогреми, аби вже не простерти крил у горі. Зелені села, білі городи, і сині віка, і голуба долина, і золота, як мрія Україна, кудись пішла, лишаючи сліди. Отут спинюся на самотині, там, де копита коня вороного розбризкують геть ярі іскри дного днів. Враз ослонилася дорога, що при самій урвалася меті. Його дорога урвалася вночі з 3 на 4 вересня 1985 року. Вже тоді, коли на Кремлівському престолі сидів Горбачов вже півроку, і ще якби витримав кілька місяців, чи рік-два, то міг би бути з нами. Але, мабуть, його жертви ще потрібно було. Я був учасником тої експедиції 89-го року, коли ми перевезли на батьківщину слідні рештки Василя Стуса, Юрка Литвина і Олекси Тихого. Є фільм про світлої дороги «Свічка чорна» Станіслава Чернілевського. Його неважко знайти в інтернеті. Але я хочу закінчити оцими словами, пророчими словами. А проте ми ще повернемось, бодай ногами вперед, але не мертві, але живі, але не переможені. Дякую. Оце ключі від тих камер, у яких ми сиділи. Зокрема, тут є ключ номер 3 від того карцера, у котрому він загинув уночі з 3 на 4 вересня 1985 року.